Соціальна працівниця Валентина Ярмолич поспішає до своїх підопічних – стареньких та людей з інвалідністю. Їх у неї 10 у віддалених селах громади. Тож щодня доводиться долати близько 20 кілометрів. Є вони такого віку, як 82, 86, 90 років. Їм дуже багато потрібно допомоги. Тобто їздимо ми навіть одній людині декілька разів і в той магазин, і в ту аптеку. Тобто цілий день у нас, кожен день це в нас, якби, об'їзди до 4-5 вечора. У подоланні чималих відстаней працівниць Центру надання соціальних послуг давно рятує велосипед. Старі ровери почали виходити з ладу, тож вирішили оновити транспорт. Вже придбали і запасні частини. Зроблено це все за рахунок місцевого бюджету. Придбали ми 4 велосипеди. Я так розумію, що і поступово будемо і надалі замінювати старі велосипеди на нові. Дуже зручні велосипеди нам дали. Набагато краще, чим були. Вони хоч і трошки важчі, але ж на ньому зручніше. У селищній раді поступово планують забезпечити новими транспортними засобами всіх соціальних працівниць громади. Крім того, мають намір модернізувати велосипеди, переобладнавши їх на електроровери. Зараз в процесі вивчення ця ідея, якщо це не буде дуже дорого коштувати, ми запропонуємо нашим соціальним працівникам і використати таку можливість. Вартість одного велосипеда – близько 10 тисяч гривень. Стільки ж коштуватиме його модернізація. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини, CBN.